Житель Славути Анатолій Казіміров про борги місцевих водопостачальників за електроенергію чує не перший рік. З січня, каже, перспектива лишитися без води стала особливо загрозливою. Звичайно, ми не помремо від спраги, тому що біля Славути є джерела, але ми настільки привикли користуватися водою, що без цього вже, скажімо так, як без світла, без тепла, без електроенергії. Директор місцевого водоканалу Дементій Збаровський розповідає, наразі у комунального підприємства борги перед енергетиками близько 2 мільйонів гривень. Заборгованість, за його словами, утворилася через те, що від січня з держбюджету не надійшла компенсація за пільги та субсидії. Нам за січень і лютий місяць заборгували пільги субсидії на 2 мільйона 423 тисячі. За це складає, що ми не розрахувалися боргами за РЕМ, за взяту електроенергію. Нам приносять попередження. Було попередження нам на 19 число на відключення електроенергії повністю всього водоканалу. Це призведе до того, що підприємства, школи, дитячі садочки, всі остануться без водопостачання і без водовідведення. Славутські енергетики розповідають, борги у водоканалу накопичувалися від 2015 року. У вересні ж 17-го, після підписання між місцевими енергетиками та комунальниками угоди про реструктуризацію, заборгованість почала зменшуватись. У січні 18-го цей процес призупинився. Із необхідної суми за перший місяць року водоканал сплатив лише 35%, коментує директор Славутського району електромереж Олександр Гетьман. 562 тисячі за використану електроенергію за січень місяць і 250 тисяч гривень по реструктуризації боргу. Значить, було проплачено тільки 361 тисяча з цієї всієї суми. І знову у нас виріс борг на 451 тисячу, добавився до того, що був. Для вирішення проблеми зверталися до Міністерства регіонального розвитку, прем'єр-міністра та президента, запевняє заступниця Славутського міського голови Тетяна Солоха. Додає, відповіді наразі не отримали. 2 мільйони 300 тисяч пільги і субсидії, які держава заборгувала за січень і лютий місяць. Заборгованість за електроенергію майже 2 мільйона. Це нам тільки віддайте пільги і субсидії сьогодні, і ми розрахуємося. Нема проблем розрахуватися. Нині ситуація із накопиченням комунальниками боргів відбувається і в інших містах Хмельниччини, коментують у ПАТ «Хмельницькобленерго». Визнають, це пов'язано також із збільшенням тарифів у 2018 році. Разом з тим, відключень підприємств від електроенергії через заборгованість нині в області не було. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр».